Без прохань передати за проїзд, відволікання водія від руху та пошуку необхідних купюр для оплати. Відтепер користуватимуться громадським транспортом в Олександрії. Місто стало першим на Кіровоградщині, де запровадили безготівкову оплату за проїзд. Пасажиру потрібно піднести картку на декілька секунд чи на секунду до щитувачого пристрою. Перевіряємо. Приберіть картку і чекаємо, з'являється смайлик. З'являється смайлик, значить продаж відбувся успішно. Директор підприємства «Олександрійський транспорт» тестує роботу нової системи оплати за проїзд. Це досягнення нашого міста в єдине в Кіровоградській області. І більше скажу, що це не в кожному обласному центрі України є така можливість. На щастя, наші пасажири, мешканці нашого міста зможуть скористуватись такою послугою. На сьогоднішній день на маршрутах 5.1 та 5.2 дана можливість повноцінно з'явиться вже з вівторка, з 6 вересня. Функціонал простий у використанні. Достатньо до терміналу піднести свою банківську картку, смартфон або смарт-годинник. Якщо оплата пройшла успішно, з'явиться позитивний смайлик. Якщо ні – негативний. Кондуктор або контролер може перевірити статус оплати через інший пристрій – валідатор. Нажміть ОК. Дочекайте секунду. І тепер опять контроль. Проїзд не сплачено. З однієї картки можна сплатити і за кілька пасажирів. Для цього потрібно піднести картку необхідну кількість разів. У разі успішної оплати пасажир отримає електронний квиток у мобільному додатку. Таку можливість олександрійці чекали з моменту виходу нових автобусів на маршрути. Люди запитують, інтересуються і багато вже хочуть навіть сьогоднішнього дня оплачувати, але ми працюємо 6 числа. Обладнання отримали в рамках співпраці з Приватбанком. Клієнти та мешканці нашого міста можуть скористатися будь-якою карткою будь-якого банку, заплатити. Ніяких комісійних, додаткових комісій оплачувати не буде. Тобто квиток коштує на даний момент 12 гривень, 12 гривень буде списано з картки. Також це для підприємства досить цікаво, тому що кондуктор може підійти і перевірити. Паралельно в автобусах діятиме і звичайна готівкова оплата, проте кондукторів додаткове навантаження не лякає. Ну, в перше час, звісно, буде трошки тяжко, але ми думаємо, що ми справимося з усіма трудностями. Перші пристрої встановили на маршруті номер 5. Найближчим часом апарати будуть доступні на всіх автобусах, що обслуговуються комунальним підприємством «Олександрійський транспорт». Це маршрути 2/1 та 11. Тож запрошую мешканців та гостей міста скористатись послугами комунального підприємства «Олександрійський транспорт» та спробувати зручний спосіб оплати і зробити поїздку більш комфортною. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини, CBN.